Скажи, будь ласка, як там біля дому зараз? Тихо? Конкретно зараз тихо, але сьогодні в нас в нашому поселенні вже були помічені розвідувальні групи окупантів Росії, конкретно, можливо, Білорусі. Наша війна все ж таки проти Росії і Білорусі, які напали на нас. Не забуваємо, що це дві держави. Тому, будь ласка, білоруси, які чують чи почують, можливо, нас, виходьте на вулиці всіх міст, зупиняйте свого загарбника, який заволодів владою в вашій країні. Зупиняйте колони на вулицях, бо якщо ви так само, на жаль, так само ваші хлопці приїдуть, вони так само будуть горіти. Запам'ятайте. Так само горіти, як горить русня. Наші Збройні Сили повністю переважають по всім напрямках, що б вам не казали, як то кажуть, вам жопа, вибачте. Тому зупиняйте їх, якщо не хочете пролиття крові з вашого боку. У нас на вулицях вже сьогодні були так само помічені ці групи. На жаль, у нас не дуже добре все з територіальною обороною, конкретно в нашому місті. Але територіальна оборона і Збройні Сили в навколишніх працюють. Ми так само бачимо роботу наших Збройних Сил України. Все, що залишається в живих після роботи артилерії, наші Збройні Сили все утилізують. І якщо хтось там бачить, можливо, з росіян, якщо ви сюди приїжджаєте, будь ласка, візьміть пакетик сімок, як казала бабушка в Херсоні. У нас дуже розвинута інфраструктура по виробництву соняшникової олії, нам не завадить після ваших добрив соняшник, що виросте на ваших кістках. Дякую, брате, що зв'язався зі мною, тому що не можу з тобою зв'язатися вже другий день. Ми стоїмо, ми захищаємо нашу державу, ми захищаємо нашу землю і будемо захищати її до кожного клаптика. Ми будемо захищати її з автоматами в руках, із ножами в руках, із бітами, з чим завгодно. Запам'ятайте всі, що вам не достанеться жодного клаптика нашої землі. І якщо ви не хочете, щоб ми дійшли до Кремля, зупиніться зараз. Добре, передай, будь ласка, батькам привіт ще від мене, що вони рядом з тобою. Дякуємо тобі велике за те, що ти там працюєш, не переживай за нас, ми вистоїмо. Давай. Дякую. Ви всі молодці. Хочу передати велику подяку всім волонтерам, якщо, можливо, почують. В Польщі, у всьому світі ми бачимо вашу підтримку, ми бачимо фотографії зі зборів у всьому світі, починаючи від Німеччини, яка нарешті прокинулася, від Чехії і інших країн. Масово попрацьовуйте, повністю попрацьовуйте по всіх фронтах. Ми маємо закрити їм не тільки небо, ми маємо закрити їм взагалі існування цієї держави, бо нація, яка боїться вийти, яка боїться дубінки, яка боїться, що їх посадять в автозак, але при цьому вони зі свого мовчазного, просто абсолютно нульового спротиву дозволяють вбивати громадян сусідньої держави просто так, бо їм так захотілося. Запам'ятайте, русський корабль, іди нахуй. І через багато років наші правнуки зустрінуться з вашими правнуками. І коли вони спитають, хто ви, і ви скажете русський, то ви отримаєте одну відповідь. Русський, іди нахуй. Дякую. Дякую вам ще раз. Підтримуйте нас. Ми вистоїмо заради Європи. Ми вистоїмо заради усіх. Я буду допомагати, як можу. Будемо робити цю платформу. Героям слава. Смерть ворогам.